23 серпня у центральному відділенні зв'язку міста Слов'янська відбулося спеціальне погашення конверту з оригінальною маркою «День незалежності України». У заході взяли участь керівництво Донецької дирекції «Укрпошти», представники Донецької облдержадміністрації, філателісти, мешканці міста. Це, як би, мероприятие, зв'язане з тим, що дата така 25 років, і плюс ця продукція дуже цікава для наших постійних клієнтів, філателістів. Как детей детская филателия, так и взрослых филателия. Плюс это марка конверта, атрибут государства. Ювілейні конверт і марку було випущено спеціально до 25-ї річниці незалежності української держави за ініціативи «Укрпошти». Спецпогашення нової продукції в ці дні відбувається по всіх областях України. Ко всім практично значимим ювілейним датам випускається спеціальне кількість конвертів художественних и марок специальных, и проводится вот такое специальное гашение в этот день. В этот день можно погасить эту марочку, специальные штемпели, и отправить в любую точку мира. Філателіст з Краматорська Олександр Хохотва спеціально приїхав на погашення марки до Слов'янська. Він не пропускає жодної подібної процедури і збирає всю поштову продукцію незалежної України зі спецпогашенням. В його колекції нараховується вже понад 1500 екземплярів, погашених спеціальним штемпелем. Були в Донецьку, коли гашення, «Свободний Донець» було. Завжди приїжджав туди, в Донець, на гашення. Беру завжди автографи тих членів комісії, які производять спецгашення. Вот марки собираю с 1972 года. Вот внуку сразу отправляю письмо. Каждое письмо ценное, что прошедшая почту. Не только что в день гашения. Здесь будет календарный штемпель, что подтверждается и специальное гашение, и что именно заказным письмом пошло з міста Слов'янська, де проводилася. Разом з цим на головному поштампі відкрилася філателістична виставка під назвою «Довгий шлях до незалежності». Її підготував відомий філателіст, учасник багатьох міжнародних виставок Михайло Длогоканський. Ця виставка присвячена знаменательній даті 25-летию незалежності України. І от іменно в цій колекції марки вони відражають весь путь. Вот, борьбы украинского народа по построению государственности, независимости нашей страны. В експозиції представлено близько 30 конвертів і півсотні марок України, на яких відображені різні етапи української історії – від хрещення Київської Русі князем Володимиром Великим до Революції Гідності і проведення АТО. Я думаю, виставка, яку бачить кожен житель Слов'янська, який прийде на почтам цього міста, це подарунок. Я думаю, этому городу, это экскурс в историю, это возможность знать и видеть своими глазами, что же происходило 1000 лет назад, там 200 лет назад, 100 лет назад и за 25 лет, которая наша современная история. Я думаю, государство – это главный атрибут нормальной человеческой счастливой жизни. Если мы сохраним независимое государство, если мы сможем отстоять его и справиться, то мы будем самые счастливые, самые удачливые. И в нашей жизни дети, внуки будут гордиться тем, что для них сделали родители. Я думаю, это самый главный подарок и месседж для того всего, что делает украинское государственное предприятие «Укрпошта». Виставка діятиме в центральному відділенні «Укрпошти» до 5 вересня. Відвідати виставку запрошуються всі бажаючі.